По чому кукуруза у вас? По 2 гривні, так? По чому ваша кукуруза? По чому ваша кукурузка? 2 гривні. 2 гривні. По чому ваша кукуруза? По 2. По 2. По чому ваша кукуруза? 5 кілограм. Ага. По щепку. 5 кілограм, по 6 кілограм. Так, арбузик по 5, диньки. Виноград. По чому виноград? 80. А откуда он? Іспанія. Іспанський, да? А в інтернеті на якому? Інформаційне агентство Полтава.